Сьогодні у випуску «Час пік». Рекламна боротьба ужгородців позбавляє зайвих бордів і вивісок. Більшість підприємців належним чином реагує і вчасно. Дихати нешкідливим. Обласний центр Закарпаття з новими станціями вимірювання забрудненості повітря. 111-та річниця. Осередок пласту в Ужгороді відзначив найважливішу подію для пластунів. Ми даємо присягу не тільки собі, а й даємо на вірність Богові та Україні. Закарпаття втратило на війні захисника Юрія Поповича. Про сумну звістку з фронту повідомили на сторінці Великораковецького ліцею Білківської громади. 44-річний мешканець села Великий Раковець Юрій Попович загинув 9 квітня на Донеччині. Проведуть героя в останню дорогу у п'ятницю 14 квітня в рідному селі Великий Раковець. Вічна пам'ять та вічна шана полеглому герою України. Двоє мешканців села Велика Палать займалися незаконним вирощуванням рослин конопель для подальшого збуту. Земля знаходилась у важкодоступній ділянці лісового масиву, а дістатися до неї можна було лише водним транспортом по річці Тиса. На так званому острові вирощували, зокрема, елітні сорти марихуани. При цьому ділки систематично здійснювали культивацію плантації, поливали її та обладнали системою фотофіксації. На місці події у жовтні 22-го року правоохоронці знайшли та вилучили понад 670 рослин. За попередніми підрахунками, вартість вказаної партії товару за цінами чорного ринку може становити близько 18 мільйонів гривень. Після того, як у жовтні минулого року фігурантів було викрито, за місцями їх проживання і в належних їм транспортних засобах було проведено обшуки. Правоохоронці знайшли і вилучили насіння конопель, наркотичні засоби рослинного походження, які могли бути вирощені на виявленій плантації, а також готівкові кошти в іноземній валюті. Крім того, вдома в одного з фігурантів знайшли і майже сотню бойових патронів. Він їх зберігав без передбаченого законом дозволу. Наразі встановлено і особу ще одного закарпатця, який підозрюється у причетності до протиправної діяльності. Однак він наразі оголошений у міжнародний розшук із обранням запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На Закарпатті прикордонники з поліцейськими затримали автомобіль, водій якого віз у напрямку кордону з Румунією четверо військовозобов'язаних чоловіків. Керував автівкою житель міста Рахів. Його пасажирами виявилися троє жителів Закарпаття та один Черкащини. Усі чоловіки призовного віку. Як з'ясували правоохоронці, водій віз своїх пасажирів у село Ділове, де вони планували нелегально перетнути кордон з Румунією. Свої послуги ділок оцінив у 3,5 тисячі євро з одного зі своїх клієнтів та по 3 тисячі доларів з інших. Наразі вирішується питання щодо початку досудового розслідування. Ужгород починає очищатися від набридливої зовнішньої реклами. Щоправда, темпи незначні, однак прогрес у боротьбі з хаотичними рекламними вивісками ужгородці помічають. Кажуть, вони мають право на естетичний громадський простір та відсутність інформаційного сміття. Слава Богу! Гарно. Я теж підтримую. Дійсно, хочеться більше простору, хочеться, щоб було якось більше бачити природу і щоб були парки, а не реклама, білборди і типу. Ну, даже от туди ти йдеш і так, типу, білборд. І половину набережної не видно. Ну, багато просто є не такої неактуальної реклами, трошки, скажімо так, треба знати, де яку рекламу розміщати. Тому що в такому історичному центрі, я думаю, що реклама, вибачте, будь ласка, там, якісь жіночих ліків або щось ще трохи ну, неактуальне, трохи вона заважає, так скажемо. В принципі, їх не має бути так багато, от, бо їх занадто багато. Я думаю, вони водіям заважають, ну, може, дратують. З точки зору саме як людини, особистості, яка хоче надихатися містом, звісно, мені б хотілося їх позбутися. Місцева влада Ужгорода протягом кількох років активно бореться з кількістю реклами на вулицях міста. Як інформує департамент міської інфраструктури Ужгородської міської ради, із початку 23-го року 124 самовільно встановлені рекламні конструкції демонтували в місті. Роботи проводили відповідно до рішень виконкому. Зокрема, працювали на проспекті Свободи, вулицях 8 березня, Миколи Бобяка, Минайській та інших. В регулярному порядку здійснюється обстеження рекламних конструкцій на відповідність їх вимогам чинного законодавства. А саме це стосується стану конструкції, фонування, маркування конструкції. Тобто на кожній конструкції має бути зазначена інформація про власника, номер його контактного телефону,
номер дозволу та термін його дії. Обдерці, рекламні конструкції та відсутність маркувань – ці порушення виявляють найчастіше. Проте більша частина реклами демонтується та, що без дозвільних документів. Більшість підприємців належним чином реагує і вчасно, але, звісно, є підприємці, до яких треба вже звертатися шляхом накладання адмінштрафів. Більша частина демонтована саме власниками конструкції, оскільки це в їхніх інтересах, їм потім не доведеться відшкодовувати сам демонтаж, і частина силами комунальних служб міста. Протягом багатьох років зовнішня реклама займає лідируючі позиції у світі маркетингу і приносить дохід в бюджет міста. Проте важливо використовувати її не лише з урахуванням економічної вигоди, а й з потребами громадськості та навколишнього простору. Враховувати наразі, наскільки приносить доходу під час цієї непростої ситуації в країні всі ці білборди, реклама, маркетинг, то, можливо, і не всі варто прибрати. Але основну частину я все ж таки позбулася від неї, тому що вона дійсно, їх дуже багато, і мені здається, їх можна до меншої кількості звести, хоча б так. Мені здається, що якщо це якийсь є культурний центр, так, то доволі це правильно, тому що щоб не загороджували. Але якщо говорити про рекламу, про маркетинг, то це доволі невід'ємний атрибут, тому що в принципі реклама це зараз є каталізатором руху, прогресу, тому відповідно в місцях, де проїжджають машини, де велике скупчення людей, та і воно не мішає якимось архітектурним пам'яткам, тобто я за те, щоб воно було все-таки. Ужгородці запевняють, доцільно визначити і фіксувати території, що будуть вільні від розміщення зовнішньої реклами. Тоді місто буде менш захаращеним зайвими вивісками. Віктор Микита, голова Закарпатської ОВА, доручив відповідним службам і підряднику упорядкувати черги вантажівок на об'їзній Ужгорода та розпочати відновлення пошкодженого дорожнього покриття. Проблема безпеки на автошляхах через утворення значних черг вантажівок, які прямують до пунктів пропуску, залишається актуальною. Особливо це відчувається на об'їзній Ужгорода, яка є дорогою державного значення і фактично перетинає межу міста. Черги ускладнюють рух легкового та пасажирського транспорту, створюють додаткові ризики для містян. Він дав доручення невідкладно розпочати роботи з відновлення пошкодженого дорожнього покриття та узбіч. Усилюємо узбіччя, каменем засипаємо, добаємо глину, тому що то вода все стоїть на дорозі. Ну, якщо дві сторони брати, около 25 кілометрів. Ну, я думаю, так, десь 13 кілометрів в одну сторону. Цей прилад складається з двох частин, так, де у нас знаходиться вимірювальна частина, наш носик, так, і прилад, який підключається до домашнього Wi-Fi користувача, наших тестувальників на зараз, і передають дані на сервер, де ви одразу можете саме зараз побачити дані, які безпосередньо передаються в онлайні. Повітря в Ужгороді під контролем. Тут стартував проект аналізу якості повітря від Лун Місто Ейр. Його частоту досліджують за допомогою спеціальних станцій, які встановлюють на вікнах місцевих у різних мікрорайонах міста. Відтак кожен може за допомогою вебсайту чи додатку оперативно і в режимі реального часу проаналізувати стан довкола себе. Наші станції вимірюють такі наддавні часточки PM1, PM2,5 і PM10. Їх не видно неозброєним оком. Це навіть не пилинки, такі от, які зараз я бачу, дивлячись на проектор, а ще менші. Але через те, що вони такі надмалі, то вони можуть потрапляти через судини у кров. І Всесвітня організація охорони здоров'я саме їм приділяє найбільшу увагу, тому що вони, потрапляючи в організм, якби нікуди звідти не діваються і негативно впливають і на роботу серця, легенів, мозку. Міряє воно, звичайно, концентрація, але за допомогою спеціальних формул ми спокійно вимірюємо індекс. IQA він називається, це індекс якості повітря. Він рахується від 0 до 50, це умовні це умовні одиниці, так,
від 0 до 50 у нас чисте повітря рахується, від 50 до 100 це вже більш забруднене. І, звичайно, чим вищі покази, тим більш забруднене повітря. Такі індекси відображені на карті за допомогою кольорових позначок. Якщо вони зелені, можна не переживати, повітря безпечне. Якщо ж колір зміщується у бік червоного, повітря стає бруднішим. Тож варто відкласти тривалу прогулянку чи провітрювання оселі. Як це взагалі працює? Всередині знаходиться датчик, саме дрібнодисперсного пилу. Усередині туди потрапляє частинка. Та за допомогою явища лазерного розсіювання ми можемо зрозуміти концентрацію цих частинок повітря. І безпосередньо так само передаються дані саме до наших мізків. Додатково ми ще міряємо вологу та температуру. Система моніторингу в тестовому режимі працює ще з серпня. Відтоді більше 90% часу повітря в Ужгороді було чисте або прийнятне. І такий показник дуже важливий, поза як 30% усіх хвороб у світі від низької якості повітря. Ми дуже шукаємо ще більше тестувальників, волонтерів, які б встановили станції у Ужгороді у себе. Встановлюються станції на вікні. Повітря в квартирі вони не виміють, вони виміють за вікном. І ми будемо раді, якщо люди, яким цікава тема екології, тема нових гаджетів, технологій, подадуть заявки і долучаться до нашої мережі, тоді в місті буде більше станцій. Ужгород став 8-м обласним центром в Україні, де працюють такі станції. Система моніторингу повітря уже повноцінно працює у Києві, Львові, Івано-Франківську, Одесі, Хмельницькому, Чернівцях та Тернополі. У слідчому ізоляторі в Ужгороді відкрили платну камеру з поліпшеними умовами для ув'язнених жінок. З метою гендерної рівності, в основі якої рівні права для представників різних статей, в державній установі «Закарпатська установа виконання покарань номер 9» завершили ремонт. Платна камера передбачає збільшену норму площі на одного ув'язненого та мінімальним набором необхідних побутових умов. Така камера обладнана двох'ярусним ліжком з ортопедичними матрацами, кухнею, кухонними гарнітурами, холодильником, телевізором, електрочайником та іншим. Основною метою є те, щоб кошти, отримані від надання платної послуги, зараховувались до спеціального фонду державного бюджету установи та в подальшому були спрямовані на поліпшення умов тримання ув'язнених. 34-річна Яна Горзов працює інспектором сектору ювенальної превенції у поліції міста Іршави на Закарпатті. Педагог за освітою, вона завжди мріяла працювати з дітьми. Закінчивши Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова, вирішила продовжити навчання в закладі системи МВС. І вже понад 10 років майже третину свого життя присвячує дітям. Основні акценти її діяльності – це робота з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Мене звати Яна. Я працюю інспектором ювенальної превенції в Закарпатській області, а саме у місті Іршава, 10 років вже. Є діти, які виховуються у багатодітних сім'ях, неблагополучних, які потерпають від домашнього насильства. Тому я хочу виправити такі ситуації, бути на допомозі таким діткам, щоб вони себе відчували у безпеці, щоб вони потрібні нам і нашому суспільству. Моя робота пов'язана з тим, щоб бути на допомозі діткам, підліткам, вирішувати їхні проблеми в їхній сім'ї, з їхніми однолітками у школі. Але ніколи не могла подумати, що в країні буде повномасштабна війна. Коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, до нас на Закарпаття приїхало дуже багато сімей зі своїми дітками, де мені неодноразово приходилося навідувати цих дітей за їхнім місцем проживання, організовувати їм екскурсії, щоб їх відволікти від даної ситуації, яку вони пережили. Я і мої колеги допомагаємо цим діткам, підтримуємо з ними зв'язок, щоб вони відчували, що вони знаходяться в безпеці, щоб вони не відчували себе непотрібними, щоб вони відчували, що вони є захищені. Ми віримо в наших захисників України, ми віримо в перемогу України і всіма силами наближаємо її.
Для кожного пластуна присяга є дуже важливою. Саме в цей момент ми розуміємо, що ми даємо присягу не тільки собі, а й даємо на вірність Богові та Україні. Бути вірними Богові та Україні і допомагати іншим. Так звучала перша пластова присяга, складена 111 років тому, 12 квітня у Львові. І саме так ці слова звучать і сьогодні. Вже більше сотні років пластуни всього світу роблять усе можливе, аби дотримуватися присяги, укріплювати свій дух та розвивати Україну. Насамперед, пласт виховує хороших громадян. І в сьогоднішніх умовах це надзвичайно важливо, особливо під час війни. Ми розуміємо, старші волонтери, що ми фактично виховуємо майбутніх якісного громадянина, так? Тобто це покоління самозарадне, покоління, яке знає свою історію, знає свою культуру, має певні цінності і може критично мислити. В пласті є дуже багато різноманітних людей і дуже багато галузів, яким ти можеш займатися. Ти можеш любити музику, ти можеш потрапити і співати, ти можеш любити спорт, ти можеш потрапити до спортивного куреню. Пласті є галузі будь-на які інтереси і дуже багато різних людей, які тебе зацікавлюють і можуть багато чого навчити, як виховників, так і юнацтва. Саме 1912 року у Львові гурток Олександра Тисовського, одного з засновників організації, склав першу в історії пластову присягу. Ця дата – одна з найважливіших і для закарпатських пластунів, які зібралися на площі Народній для проведення урочистостей. Розпочали захід з вітальних слів керівництва Закарпаття. Ми дуже раді, що є такий рух, що ви великі молодці, що ви завжди нас підтримуєте під час наших засідань, коли приносить нам вогонь, що ви робите гарну справу, ви тренуєтеся, вивчаєте навколо себе природу, світ, у вас є такі провідники і ваші керівники, тому ми завжди до ваших послуг. Представники молодіжного руху з Ужгорода та Мукачева помолилися за мир у нашій країні та виконали гімн організації «Цвіт України». Опісля провели вимарш на пагорб слави, де віддали шану полеглим захисникам України. Опісля церемонії вшанування пластуни зібралися навколо ватри у парку Святої Тетяни. Тут відбулося завершення святкового заходу з теплим спілкуванням, співами та іграми для учасників молодіжного руху. Діти Закарпаття – воїнам ЗСУ. В Ужгороді анонсували благодійний концерт, який відбудеться 9 квітня в Закарпатському драмтеатрі. Ініціювала його спілка «Вірмен України» спільно з Товариством вірменської культури Закарпаття. О 17:00 всіх запрошують, аби приєднатися в підтримку ЗСУ. Вірмени активно допомагали і допомагають дотепер Україні та українцям. Усі кошти з благодійного концерту спрямують на ЗСУ. До заходу залучають різні колективи Закарпатського. Області. Понад 3 тисячі тонн допомоги доставлено по містам України від вірменських громад та спілки вірмен. Більше 25 автомобілів швидкої допомоги передано до лікарні. 90, я просто кілька фактів дам, дуже багато, більше 90 авто вірмени України доставили на фронт. До сих пор навіть наше спільство Товариство Закарпатської культури «Арарат» допомагає Херсону, Ніколаєва, місті спілки вірмен України. Буде задіяно дуже багато цікавих дитячих колективів і студентських колективів. Навіть ми запросили і колективи із територіальних громад, щоб вони приєдналися. Планується приблизно концерт до 3 годин, так? Я зрозумів, да? Десь. Чому? Тому що ми спочатку планували 1,5 години, але дуже багато дітей, керівників забажали прийняти участь.